Я ніколи не вважала себе вродливою. Вже декілька років говорять, що я красива, а я цього не відчуваю. Ці слова належать Карен Мюлдер, моделі, яка входила в золоту десятку супермоделей 90-х. Це були часи, коли Лінда Евангеліста заявляла, що не встане з ліжка менше, ніж за $10 000, а Карен заробляла їх щодня, спокійно встаючи і роблячи свою роботу, без пафосних заяв і скандальних скандалів. Вона просто з'являлась на обкладинках Vogue, була обличчям рекламних кампаній Chanel, Dior, Versace, Givenchy і ще з десяток люксових брендів. Карен, яка ніколи не вважала себе достатньо гарною, і на це, звісно ж, буде причина, називали живою Барбі. Настільки її зовнішність була ідеальна. Саме вона була однією з першої історичної п'ятірки офіційних контрактних ангелів Victoria's Secret. Вона була тою, хто одночасно представляла люксові модні будинки, косметичні бренди і білизну. Це рідкісний випадок навіть для супермоделей того часу. Приставка «супер» йшла до неї не тільки в контексті моделі, а й до всіх її якостей як людини. Суперпрофесійна, суперпунктуальна, суперлюдяна, супердовірлива і супер травмована. А пізніше про неї її ж обожнювачі скажуть, вона геть нестабільна і супердивна. Виною тому, без перебільшення, жахлива, шокуюча і дуже жорстока історія, яка чорною, брудною тінню ходила за Карен. І, можливо, ходить за багатьма жінками в індустрії, да і не тільки в ній. Одного дня, після майже 15 шалено успішних років в модельному бізнесі, вона вирішила розповісти свою історію, але обрала не той час, не ту людину і не те шоу. Ту, яку боготворили і на яку хотіли бути схожою, назвали божевільною, навіть її батьки. Її не підтримав ніхто. Всі плівки першого інтерв'ю знищені, всі записи спалені. Але я знайшла те, що болить мені досі. Лише одне видання дало її історії життя. Його журналістам вона сказала: коли ви опублікуєте цю статтю, для мене почнеться кінець страждань. Я хочу лише справедливості і почати жити, бо раніше це здавалося неможливим. Тож запрошую вас зануритись в найповнішу історію про зліт і падіння супермоделі ери 90-х Карен Мюлдер. І я Марія, ви на каналі Mushroom TV. Якщо ви щось пропустили, то ви нічого не пропустили. Я вам все розкажу. Друзі, в цьому відео я буду розповідати про людей абсолютно різних професій, в принципі, як і в усіх попередніх. І от як же круто бачити, коли людина дійсно знаходиться на своєму місці. Але знаєте, цей момент, коли треба спочатку обрати, що ж тобі підходить. І в голові крутиться питання, чи правильно я той вибір взагалі роблю. Так от, зараз буде меджик. Є спосіб перевірити це без ризику та витрачених років життя і коштів на даремне навчання. Бо в Україні запровадили безкоштовний тест-драйв професій на курсах Go IT. Кожний українець може спробувати себе в 5 різних IT-професіях та зрозуміти, куди рухатись далі. Веб-дизайнер, розробник, дата-аналітик, проджект та тестувальник. Які ж переваги роботи в IT? Це свобода працювати звідки завгодно, офіційне працевлаштування або фріланс, стабільна зарплата в доларах чи євро та відмінний соцпакет. Go IT підтримує рішучих і натхненних розкішними знижками на обраний повний курс наприкінці марафону. Від вас потрібні лише вільний час і бажання навчатись. Пропозиція обмежена в часі, тому реєструйтесь за посиланням в описі під відео або скануйте QR-код. Це французьке шоу Т'єрі Ардісона. Всі про це говорять. Одного з найбільш впливових фігур медіапростору Франції. По популярності це щось між шоу Опри Вінфрі і Ларі Кінг Лайф. Тобто дуже популярне. 31 жовтня 2001 року в студію до Т'єрі прийшла одна з найкрасивіших і найпопулярніших топ-моделей – Карен Мюлдер. Розмова починається невинно. Плани, трохи про депресію та втому від індустрії, про те, що їй 34 і вона
вона радіє, що вже пару років як відійшла від цього бізнесу. Але потім голос завжди спокійної і витриманої Карен почав тремтіти. Із очей покотились сльози. У глядачів, які сиділи вдома, жували піцу та запивали колою, 100% в цей момент кола пішла носом. Бо Карен починає свій монолог швидко, наче боїться, що її зараз зупинять. Вона говорить про свій показний образ супермоделі, але всередині все зламано і пусто. І тут же починає сипати на голову ошалешених глядачів і ведучого імена і прізвища бізнесменів, політиків, поліцейських, букерів і директорів модельних агентств, при цьому звинувачуючи кожного з них в сексуальному насиллі. І увага! Торгівля неповнолітніми моделями для високих еліт. Пам'ятаєте справу Епштейна? Отож. Її найвибуховіша заява стосувалась участі в цьому насиллі члена королівської еліти – принца Альберта. Пряма трансляція обривається. Глядачі в шоці. Т'єрі Ардісон мало не знепритомнів і сказавши, що у Карен психоемоційний зрив, вона нестабільна. Після цього запис інтерв'ю був фізично знищений. Гості студії всі без винятку підписали документ о нерозголошенні. Кадрів цього шоу не існує в природі. Все, його дійсно знищили. Через деякий час після того інтерв'ю, за різними даними, то за кілька днів, то за місяць, Карен дала аналогічне французькому щотижневику VSD. Якщо плівку можна було знищити, то архіви журналу – це вже зовсім інша справа. Але я знайшла те видання. На 6 сторінках все життя Карен. І там стає зрозуміло. Депресія і параноя з'явились не від розкішного життя супермоделі, а від того, що вона пережила. З мене хотіли зробити повію, мене накачували наркотиками, мене піддавали гіпнозу. І ви навіть не уявляєте, як це просто і як це страшно. Модельна індустрія – конвеєр дівчат для заможніх чоловіків. І вивести організаторів на чисту воду не вийде. Зв'язки у них скрізь. Карен Мюлдер, майбутній символ епохи супермодели 90-х, народилась 1 червня 1969 року в невеликому містечку в Нідерландах. Батько був податковим інспектором, а мати – секретаркою. Сім'я жила в достатку. Карен з дитинства була мало того, що красивою дівчинкою, та ще і обдарованою. В школі вона навчалась на відмінно, а потім ще й вивчить декілька мов, німецьку і французьку в тому числі. Це вся офіційна інформація про її дитинство. Але воно було зовсім не таким приємним, як його описує Вікіпедія. Бо все, що Карен особисто скаже про нього, будуть вважати маячнею божевільною. В індустрію Карен потрапила випадково, як і всі моделі того часу. У 1985 році вона побачила анонс конкурсу Elite Model Management Look of the Year. Та в силу своєї скромності вона не подала заявку, але розповіла про своє бажання подрузі. І та потайки відправила фото Карен до агентства. І на конкурсі вона бере 2-ге місце. And the second runner-up is Karen Mulder from Holland. Ну і тут все закрутилось. Кар'єра буквально з перших зйомок полетіла в стратосферу фешену. Її обличчя обирали для продажу всього – від джинсів Guess до самих люксових брендів одежі і косметики. Дівчата фарбували волосся під Карен в колір золотої пшениці. В кожному випуску модних журналів саме Карен була на найвигідніших сторінках. Ну а першу обкладинку Vogue вона отримала 18 років. Але при тому всьому, вона не заявляла про себе гучно. Тобто спокійно працювала, робила свою роботу і не провокувала ні публіку, ні таблоїди жодними скандалами чи поведінкою. Про неї говорили, що вона білявка з породистою грацією. Не голослива і скандальна, як Наомі, не холодна, як Лінда, не буря, як Сінді, і не крижана стіна, як Клаудія, а хтось на золотій середині. Камера її обожнювала. Що не кампанія, то 100% розпродаж будь-чого. Одягу, косметики, білизни, панчох, сумок або аксесуар. І не менше, ніж камера, її реально обожнювали дизайнери. Бо Мюлдер була тою, хто ніколи не запізнюється і не влаштовує скандалів на майданчику. З нею подобалось працювати всім. Карен – це втілення жіночності і скромності водночас. Це дуже рідкісна особливість. Одна з найкрасивіших жінок, яких я знаю. Наомі
Ташо Кембл. Це, звісно, та ще коза. І от вам приклад витримки і професіоналізму Карен. В 95-му році по образу Наомі Кембл, Карен Мюлдер і Клаудії Шифер зробили ляльок Барбі. Topmodel Karen Mulder. Wenn ich ein Frosch wäre, würde ich sie küssen. Mua. Боже, цей поцілунок в лоб, ніби він зараз проковтне ляльку і Карен, розумієте? Самі ляльки той ще крінж, але суть не в цьому. Бачите, Барбі Карен одягнута в золоту сукню. Але на обкладинці журналу і на фотосеті в золотій сукні саме Наомі. Ну, типу, що за колізія? Наче ж має бути відповідність з лялькою і реальністю. А справа в тому, що коли Карен, як завжди, прийшла вчасно на зйомку і вже вдягла золоту сукню, їй зробили мейк і зачіску, але тут припхалась Наомі, трошки припіздавша, і закатила скандал, що їй подобається ця сукня. І саме вона має бути в ній на фото. І Карен після деяких переговорів віддала їй сукню. Слабкість не сказала. Вихованість і адекватність – так. І це не перший прояв її нормальності і людяності. Що, як ви розумієте, дуже рідко зустрічається в фешені. На цьому показі Шанель, топ-модель Шалом Харлоу, випадково спіткнулась. Карен, яка йшла за нею, також спіткнулась. І на сповільненні це дуже добре видно, що це не випадковість. Вона зробила це навмисно, щоб підтримати Шалом. І оце ледь помітне в кінці «Дай кулачок» виглядає дуже мило і дуже щиро. У середині 90-х Карен вже була мільйонеркою. І коли вона купила собі замок у Франції, всі були впевнені, що це особистий прояв розкоші. Але ні, вона перетворила його не на власний палац, а на дитячий простір відпочинку для дітей з малозабезпечених та неблагополучних сімей. Так от, Карла Бруні, чи Бруні, ну коротше. Топ-модель, яка походить з роду італійської знаті. Така, знаєте, депутат серед моделей. А після відходу з фешн-бізнесу стала взагалі першою леді Франції, коли Ніколя Саркозі став президентом. І от попри своє просте походження, Карен все одно вважали blue blood, блакитною кров'ю. Саме за її ось цю природну аристократичність, освіченість, вихованість. І все це дійсно було, а не здавалось. І от вони вдвох і дружили. Ця дружба ніби підсилювала образ Карен. Карла додавала їй статусу. Разом вони виглядали як союз двох королев з різних королівств. Одна офіційна, інша народжена не з золотою ложкою в роті, але з тією ж невимушеною величчю, яку не купиш за жодні гроші. І от що тут важливо. За всім цим глянцем, зйомками і гучними кампаніями вже працювала машина, яка перетворювала дівчат на товар. Карен з'являлась на світських заходах, в оточенні інших моделей, політиків, бізнесменів. І це теж була частина її роботи. Бо контракт топ-моделі – це не лише ходити по подіуму і зніматись в рекламі. А це відвідувати івенти агентства, різні заходи, де було присутньо дуже багато іменитих людей. Але з ким вона стояла на цих фото і що відбувалось поза камерами, Карен розповість лише тоді, коли її вже ніхто не зможе зупинити. Мюлдер була надзвичайно закритою людиною поза індустрією моди. Навіть трохи таким відлюдником. На відміну від багатьох інших суперзірок, вона не фігурувала в гучних романах чи скандалах із жонатими чоловіками чи кривавими діамантами, як, скажімо, Наомі Кембл. Про її особисте життя практично нічого не відомо. Перший раз Карен вийшла заміж у 18 років за французького фотографа Рене Бостона. Але, як часто буває з молодими парами під софітами, шлюб не витримав випробовування славою. Розлучились вони в 93-му році. Та в тому ж році Карен під час чергового перельоту на зйомки в залі очікування аеропорту випадково зустрічає Жана Іва Лефура, інвестора, забудовника і серйозного такого бізнесмена. Вони швидко заручились, їхні стосунки стали справжньою сенсацією світу моди. Їх називали однією з потужних пар 90-х. Першою такою парою було подружжя Сінді Кроуфорд і Річарда Гіра. Хто забув? Я вам трошки напам'ятаю. Вони колись були одружені. Отако. Однак в 97-му році Карен і Жан розлучаються. Це вся інформація про її особисте життя, бо далі вона його буде берегти від всіх. І зрозуміло чому. Адже вся ця закритість, при тому, що ти супермодель,
пояснюється просто. За блиском подіумів ховалась шокуюча правда про дитинство та зламаний, майже знищений внутрішній стрижень. В середині жовтня 2001 року Карен Мюлдер з'явилась в офісі Департаменту кримінальних розслідувань Франції. Спонтанно, без попередньої домовленості. Її побачив комісар Серф. Карен звинуватила члена своєї родини у сексуальному насиллі. Потім Карен приймає керівник бригади боротьби з сутенерством. Вона розповідає йому про вечері, організовані між неповнолітніми моделями та заможніми літніми джентльменами. Скільки правди криється під цими словами від тієї, яка була однією з найпопулярніших моделей в світі? Адже це звучить як розділ кримінального трилера. Саме так розпочинається інтерв'ю в журналі VSD, яке журналісти провели з Карен Мюлдер в її квартирі в найдорожчому районі Парижу. Це те саме інтерв'ю, яке вона дала на шоу в прямій трансляції, що так і не побачило світ. Ну, майже те саме. Бо вона дуже хотіла, щоб це інтерв'ю було опубліковано. І тому вона була більш обережною і стриманою. Особисто я так не вважаю. Я цій розповіді вірю. Після викриття ось тих всіх Епштейнів, Вейнштейнів, Дідів, Хуїдів повірили всі. Ну, можливо, всі. Але вже запізно. Так от, далі її питають, як вона може описати свій стан зараз. Все почалось, коли я була маленькою. Родич, редакція приховала його ім'я, скоїв сексуальне насилля, він психопат. Відтоді будь-хто, хто мене лякав, міг мати наді мною владу. Як довго вас ображали? Мені важко вам відповідати. Я навіть не знаю, чи можу вам довіряти. Я довіряла Т'єрі Ардісону, але він зрадив мене і не транслював наше інтерв'ю. Запам'ятайте цю її свідому, притомну, спокійну відповідь щодо того інтерв'ю. А потім вона починає розповідати про той самий перший конкурс. І як вона відчула в собі силу, що круто, вона вже не в Нідерландах і може попросити про допомогу. І туди, куди вона звернулась, над нею лише посміялись і використали це проти неї. Ну і, звісно, імена також редакція приховала. Вони просто робили примітку, що ім'я назване. Далі вона говорить, що всі, кого вона любила, батьки, партнери, друзі, всі її зрадили. І дуже багато про гіпноз. Що вона відчувала, що щось не так, що нібито з нею іноді щось відбувається, але всі згадки приходять як спалахи в пам'яті, і вона їх давить. Так от, Карен назвала це змовою, яка стосується людей в уряді та в поліції, які використовують дівчат з модельних агентств, навіть найвідоміших. Я кажу вам речі так, як я їх знаю. Я зовсім не боюся, бо я кажу правду. Коли ви почали згадувати все, що з вами сталося? Цього літа я поїхала у відпустку з нареченим. І тоді в мене виникли перші спогади. По-перше, про ті випадки в дитинстві. Я сказала собі, ось чому я така нещасна. Я зателефонувала батькам і дуже повільно пояснила їм це. У мого батька була дивна реакція на мої слова, що я рада, що та людина вже вмерла. Батько сказав, а я не рад, я би хотів з ним поговорити. Тобто не вбити його, а поговорити, розумієте? Потім я згадала, як боялась розповісти батькам про цей випадок. Я не розуміла цього страху, а потім у мене почали з'являтись інші спогади. Далі вона знову ж таки називає імена родичів і говорить, що насправді всі люди, з якими спілкувалася її родина, педофіли. І вона це коло хоче розірвати. Це жах. Ну, це просто жах. Тут немає ніякого пояснення. Очевидно, що дитяча психіка намагалась витіснити ті спогади, але в якийсь момент щось тригернуло, можливо, там на тому відпочинку чи раніше. І все полізло назовні. І отут, принаймні, мені стає цілком зрозумілим той факт, що вона дійсно не сприймала себе як вродливу жінку, як достойну жінку. Вона дійсно могла піддаватись певним маніпуляціям, можливо, і гіпнозу, а чого ні? Ну, типу, це елементарно. Від того, хто має владу. І проживала своє таке нібито розкішне і омріяне життя, при тому всередині була повна руйнація власних кордонів і психологічного самозахисту. Це жах. Я, звісно, жодного разу не психолог, але якщо такі є в коментарях, напишіть свою думку. У мене нічого немає на совісті, а ті, у кого є, ті заплатять. Тут ми маємо справу з дуже поганими людьми. Ті, хто хотів говорити, сьогодні мертві. Від цієї фрази стає моторошно, якщо чесно, хоча здавалось, куди би ще. Розумієте? Так?
А ось що вона говорить про агентство, де працювала Elite Model Management і Elite Model Loop. До того, як мене силою взяв один з них, я спокійно говорила батькам неповнолітніх моделей, що вони можуть не перейматись і залишати своїх дітей в цьому середовищі. Сьогодні я хочу це виправити. Я кричу через ваші сторінки. Благаю, ніколи нікому не довіряйте своїх дітей. На питання, чи говорила вона про це все з родиною, Карен відповіла: всі кажуть, що я божевільна, навіть моя мати, але я не божевільна. Я чудово розумію, що і ти мене такою вважаєш. Але я тебе прошу, я наполягаю, я беру на себе відповідальність за свої слова. Я просто прошу тебе опублікувати цю статтю і не зраджувати мене, як всі це роблять. Я хочу, щоб злочини називали своїми іменами, а педофілія досі є таким табу. Я не знаю, це неможливо ніяк коментувати. Розумієте, так? І от хоча в цьому інтерв'ю вона не називала прізвища принца Монако і інших відомих імен, бо інакше його б теж не опублікували, але після публікації до Карен приїхала її сестра і відвезла в психіатричну лікарню. Там вона була 5 місяців. Під час лікування Карен публічно вибачилась перед принцем Альбертом за свої слова та і перед всіма, сказавши, що то емоції і параноя. Іронія долі дуже зла, бо все це лікування їй оплатив президент Elite Model Management Жеральд Марі, якого вона і звинуватила в тому насиллі. А тепер увага! Як цікаво далі розвивались події. Після лікування вона повернулась до своїх апартаментів в центрі Парижу. В той же час Т'єрі Ардісон знов запрошує її на своє шоу. Бо хоч Карен називали нестабільною і ким тільки не називали, та публіка хотіла знати, що сталося з їх колишньою улюбленицею, куди ж вона поділась. Потрібні були відповіді. Бо вся реклама, всі згадки про неї зникли, а якщо про неї писали, то тільки в контексті її дивного психічного стану. І Карен приходить туди в червні 2002-го. Karen Mulder, a real interview. Як завжди, красуня, ведучий задає крінжові питання про лікування, про майбутніх чоловіків, як повпливали на неї її ж страждання, чи допомогли їй психологи. Вона його злегка тролить, відповідаючи, що майже всі вони ідіоти, але з одним вона іноді на зв'язку. Це вона про психологів. Коротше, тут головне ось це. Ведучий. Одного вечора тут, на цій студії, ви зламались. Так, це були речі, які піднялись на поверхню, і які раптом викликали параною. Але були і правдиві речі, розумієш? Тут ми бачимо, що Карен все одно, попри все, гне свою лінію, м'яко натякаючи, що були і правдиві речі. А в кінці відбувається ось це. Ведучий. Вам важко було сьогодні прийти? Ні, після минулого ефіру я зовсім не боюся сюди приходити. Це було справді люб'язно з вашого боку. Не показувати той запис. Не дякую, це найменше, що можна було зробити для тебе. Ну, тут що його казати, коли воно, звісно, бо людина двічі повторила майже слово в слово свою розповідь, просила видання опублікувати ту статтю, а тут дякую, що не показав. Думаю, це як ще одне показове публічне каяття. Для такого, знаєте, затвердження, що тоді вона була просто нестабільна. Що ви від неї хочете? 10 грудня 2002 року, через 5 місяців після останнього інтерв'ю, її колишній наречений, ось той інвестор Жан Лефур, був одним з перших, хто знайшов тіло Карен непритомним, після того, як вона не відповідала на його дзвінки. Знаходячись в своїй квартирі, вона впала в кому. Ймовірно, передозування снодійними. Ніяких записок, ніяких прощань, лише тиша. Тоді з нею майже попрощались, але в клініці наступного дня вона прийшла до тями. Спроба не вдалась. На щастя. Чи вірити в це бажання самостійно відійти до пращурів, вирішувати кожному з вас. Особисто я в це не вірю взагалі. Після цього вона зникла зі шпальт. Її ім'я ніби стерли гумкою, і при згадці ери супермодели її прізвище, як ви розумієте, не згадується ніде. Бо світ не хотів бачити супермодель жертву. Жертву, яка вижила. Світу потрібні ікони, а не поранена, жахаюча правда.
Останнім її виходом на подіум був 2007 рік. Виключно із-за того, що Джон Гальяно запросив її на шоу Діор у Версалі. Коли Карен вийшла на подіум, мені здається, всі присутні розуміли. Вона йшла, і кожен її крок говорив: «Я нікуди не зникла, я все ще тут». Хочете ви цього чи ні? Тоді, в 2001-му, медіа їй не повірили. Модна індустрія набрала в рот віскаря і причаїлась. Родина намагалась пояснити це нервовим зривом і дією порошку для носа. Але ж вона була не одна. Вона була однією з перших, хто назвав речі своїми незручними іменами. І коли аж в 21-му році почалось розслідування десятиліть зловживань Жеральда Марі, того самого власника агентства «Еліт», Карен Мюлдер дала свідчення. Її слова збігалися з іншими показами. Було багато позовів від неповнолітніх на момент розбещення моделей. Свої свідчення дала і Лінда Євангеліста, яка певний час була заміжня за ним. І французькі прокурори поновили справи, а потім і розслідування, яке тривало до лютого 23-го року. Але справу правильно закрили. Через, увага, закінчення строку давності. От і все. Чи поніс Жеральд Марі якесь покарання? Ні. Чи говорила вона на тих інтерв'ю правду? Для мене відповідь очевидна. Для скептиків, можливо, ні. Але тоді ви маєте задати собі питання – на хіба? Бо в нульові жодна модель не була зацікавлена у вигадуванні брехні, щоб зіпсувати собі кар'єру. Просто її правда тоді нікому не була потрібна. Да, в принципі, як ми бачимо і зараз. Ніяка правда нікому не потрібна. Висновок один-єдиний. Якщо про насилля мовчати, воно буде продовжуватись. Стосується це супер-топ-моделі мільйонерші або жінки, яка сидить в декреті, неважливо. Важливо знати, що коли жертву ніхто не підтримує, будуть наступні. Зараз Карен Мюлдер виховує доньку. Ім'я батька ніколи не буде названо. Вона веде дуже закритий спосіб життя, нічого ніде не говорить, хоча, здавалось би, уже ж можна. Там половина сіли, половина повбивались. Але, як показує суддівство, багато таких, як вона, не заговорять взагалі ніколи. Ну і всі ми знаємо, що стало жертвою Епштейна, Вікторією Джуфре, яка говорила і багато говорила. І через десяток років все одно в цьому році сама з собою щось зробила. Звісно, я не можу не прокоментувати справу актора театра на Подолі Костянтина Темляка, яка шокувала на тому тижні всіх, хто хоч раз на день відкриває соцмережі. Ось вам, будь ласка, на цей трындець дивиться вся наша селебриті-еліта і якось так ось, знаєте, особливо то ніхто і не кричить, хтось взагалі мовчить, а хтось говорить таке, що краще б мовчав. Чоловік, який мало того, що ламає не одній, вже як виявилось, жінці руку, зловживає забороненими речовинами, веде себе не просто неадекватно, а небезпечно. Чоловік, який газлайтить, маніпулює і зневажає свою жінку, він окей. Так. Бо що? Бо він вибачився. Ну якби. Як хтось написав, а нащо тоді в'язниці? Сказав, що був неправий. Після вибачень всі ж жертви виліковуються, а деякі воскресають. А що? Все вибачення, винуваті обставини, і в принципі жінка. Все. І чомусь, коли під всіма цими дописами прутнів йому в панамку напхали саме жінки, то його колеги висококультурні, високоморальні, звісно ж, написали слова підтримки. Бо він виправився. Він же так і сказав. Ви що, не чули? У мене сім'я, я вже інший, все, я нормальний, адекватний, всіх люблю, нікого не пишу. Тільки от коли справа дійшла до того, що він, неповнолітній, знаючи про її вік, відправляв дікпіки і писав, що б, і де б, і куди. От то вже інша справа. Майже всі колеги лайчочки прибрали, підтримуючи коментарі, підтерли. І такі, о Боже, це вже недопустимо.
пропало все. Але навіть при всьому цьому є ті публічності, які його захищають, говорячи, що знають його як прекрасного, чудового і вразливого чоловіка і актора. І так, вони всі в своїх підтримуючих постах пишуть ось це. Я, звісно, все засуджую. Зуб даю, що проти всього насилля. Але коли в одному реченні засуджую насилля і але, то далі можна не читати. Ось цю всю реакцію з засудженням жінок, а чого не пішла, а чого в поліцію не зверталась, а чого терпіла. Продовжуємо шукати причину в діях або бездії жінки. Парадокс. І так, оце саме моє улюблене. Стосунки – це про обох. Ні. Коли в стосунках один стає злочинцем, то винен виключно і лише злочинець. Незалежно від гендеру, до речі. Все. І жертва ніколи не винна. В мене просто... я не можу. Тому весь контекст цього відео дуже сьогоденний. Я маю надію, ви зрозуміли, що я хотіла донести цією роботою. Такі історії, на жаль, завжди актуальні. Так, ну і я теж вибачаюсь перед Русланом Ігоровичем, найвідомішим вчителем фізики в соцмережах. Бо спочатку я подумала, що вся ця погана історія про темляка – це про цього вчителя. Ну вони схожі з ним як брати. Что это не сон. Владимир, мы вас обожаем, киевляне. Спасибо, но я Виталий. Та й таке, шановні. Пишіть, що думаєте, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі в новому відео.